Європейський Союз поділяє прагнення України щодо членства в Європейському Союзі. НАТО каже про те, що двері для України відкриті. Слух у мене кращий, ніж зір. Тому я хочу зрозуміти, так це так чи ні? Думаю, що відповідь для наших європейських партнерів повинна бути тільки одна. Так, ми хочемо мати сильно об'єднану Європу, де Україна є членом. Відповідь наших союзників по НАТО повинна бути так. Україна буде членом НАТО, тому що ми, як НАТО, хочемо бути сильніші, а Україна сильна. Європейський Союз і його цілісність і європейська демократія знаходяться під загрозою. Дуже багато світових тенденцій, які тягнуть до дезінтеграції Союзу. Європейський Союз є досягненням цивілізації. Це є взірцем свободи. Це є те місце, куди тянеться українська нація. І тому ми просимо наших європейських партнерів дуже чіткої перспективи для України. Так само, як і НАТО, це є єдина, найпотужніша система світової безпеки. Підкреслюю, система світової безпеки, а не військовий блок. І тому захист країн-членів НАТО і України в майбутньому – це не тільки стаття 5 Вашингтонського договору, яка прописана на папері, а це реалізація цієї статті 5 у тому випадку, якщо хтось напав на одну з країн, членів Альянсу, це означає напад на всіх. І це повинні бути не просто вербальні слова, а це повинні бути чіткі дії, так як відсутність дій провокує тоталітарні і диктаторські режими до переходу десятків червоних ліній, які все відсуваються і відсуваються. 100 років української державності. 100 років, коли українська нація отримала свою державу і право на майбутнє. Історія так розпорядилась, що ми не змогли 100 років тому втримати свою незалежність. Але історія справедлива до тих, які борються. І ми повернули собі статус незалежної держави. Проте виклики, які були 100 років тому, залишилися сьогодні. Втрата незалежності мала драматичні наслідки для української держави. Репресії, голодомори, більшовизм, комунізм, сталінізм, знищення гену української держави. Відновлення незалежності – це не просто шанс. Це перемога української свободи. Україна повинна бути сильною. Яка Україна є сильною? Та, яка бореться проти російської агресії, та, яка бореться за свою незалежність, і та Україна, яка є членом сім'ї Європейського Союзу, та Україна, яка є членом НАТО.